Це Оля Олексюк з Луганська. Після початку бойових дій разом з чоловіком переїхала на Львівщину. Останні 3 роки займається випіканням солодощів. Вона, як і всі продавці на ярмарку, виграла грант від посольства Великої Британії, одержала обладнання для втілення і розвитку власного бізнесу. Продавати привезла багато смаколиків, різноманітні тістечка, печиво й торти. Свої вироби випікала впродовж 15 годин. Намагаюсь задовільнити всі потреби клієнта, потішити його серце солодким. Виготовляю на професійному обладнанні з високоякісної сировини. Максимально стараюся, щоб то було з натуральних продуктів, то було все. Продукція має бути свіжою, смачною. Ну і люди зараз вибагливі, людина хоче більше чогось нового, яскравого. Ірина Бобкова із Донецька вже 3-й рік мешкає в Чернівцях. На ярмарку разом із сином продає мило та натуральну косметику ручної роботи. Це натуральна косметика і мило ручної роботи. Этим я занимаюсь, увлеклась уже, будучи здесь, и мне это нравится занятие, и думаю дальше развиваться в этом направлении. Добрий ярмарок допомагає людям, які постраждали внаслідок конфлікту на Сході, знаходити нових клієнтів та бізнес-партнерів. Подавалися на конкурс міжнародна організація з міграції та партнери, уряд Великої Британії обирали цих людей на цьому конкурсі. Потім проходив бізнес-тренінг. Люди писали невеличкий бізнес-план, який захищали на конкурсній основі. І в результаті цього наші партнери, міжнародна організація з міграції та уряд Великої Британії закупляли їм інструменти, речі, якими вони можуть надавати свої послуги. Захід організувала міжнародна організація з міграції за фінансування посольства Великої Британії в Україні. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.